Проводити День довкілля на базі обласної школи вищої спортивної майстерності вже стало гарною традицією, адже подібні заходи відбуваються щорічно. 2019-й виключення не склав. Більше того, нині поруч з начальником управління молоді і спорту облдержадміністрації Олександром Пшенічниковим та директором навчального закладу Діною Міфтахутдіновою у наведенні порядку у приміщеннях для занять, елінгах та на території «Просто небо» взяли участь і титуловані спортсмени та їхні наставники, які наразі перебувають у рідному місті після завершення чергових міжнародних стартів чи навпаки готуються до наступних. Так чемпіон світу, а нині старший тренер збірної України з греко-римської боротьби Володимир Шацьких щойно повернувся зі столиці Румунії Бухаресту, де його підопічний Жан Беленюк втретє став чемпіоном Європи. Уже на протяжении довгих лет ми здесь тренуємося і навести порядок – це як убрати у себе вдома для нас здесь. Поэтому всегда рады приехать и облагородить территорию. З Європи, а саме з Італії, рідної домівки щойно дісталася і олімпійська чемпіонка Лондона 2012 року з академічного веслування Анастасія Коженкова, яка разом з подругами по команді і екіпажу прибирали після зими елінг, де зберігається їхній інвентар, після чого вирушили висаджувати дерева. Ми тут живемо, ми тут працюємо, і вона повинна бути гарною, чистою, і наше довкілля має бути теж таким самим, як і чемпіона світу з фехтування на шпагах у командному заліку і бронзового призера в особистому Богдана Нікішина ми застали за роботою з граблями. За день-два він вирушає з океан до далекої Колумбії на черговий етап Кубка світу, з якого розпочинається зарахування очок для отримання ліцензії на Олімпійські ігри в Токіо 2020 року. Мы сегодня собрались для того, чтобы здесь облагородить немножко территорию не только этого парка, но и территорию школы высшего спортивного мастерства, а также хотим посадить несколько деревьев для того, чтобы парк был лучше, красивее, не только для спортивной школы, но и для всех посетителей этого парка. Приємним подарунком напередодні весняно-літнього сезону для вихованців обласної школи вищої спортивної майстерності стала капітальна реконструкція за кошти державного і обласного бюджету мініфутбольного майданчика зі штучним покриттям, до якого руки не доходили останні два десятиліття. Загалом же того дня усі попрацювали на славу з прибирання, наведення порядку та озеленення своєї другої домівки, якою для всіх провідних атлетів регіону віддавна вважається обласна школа вищої спортивної майстерності. Очень приятно, что сегодня приняли участие наши знаменитые спортсмены, выдающиеся. Они все-таки понимают, откуда они вышли родом. И несмотря на свой сложный, насыщенный график между тренировками, они всегда приходят, помогают, наводят порядок. Сегодня у нас начался сбор по гребле академической. 48 спортсменов сборной команды Украины принимают участие в этом сборе. И они тоже принимают участие в нашем ежегодном традиционном Дне довкілля. Поэтому всем спасибо. Никто не остался равнодушен.